Сьогодні працівники історичного музею постали перед відвідувачами у якості провідників визначними місцями Європи та України, які заслуговують на увагу та варті того, щоб називати їх чудесами світу. А також підготували масу цікавої інформації, аби присутні почерпнули для себе щось корисне з історії. Когда мы готовили эту экскурсию, мы к ней подошли как бы с исторической точки зрения, то есть мы хотим показать нашим гостям не только, какие существуют различные архитектурные сооружения, но и о том, как же они создавали, через какую историческую эпоху прошли и чем они удивительны и уникальны. За задумом організаторів, така екскурсія може полегшити життя туристів. Зараз літо, а отже багато людей планує відкрити для себе нові місця для відпочинку. Для тих, хто не байдужий до подорожей та збирається вирушити у дорогу, знання про те, які історичні місця та будівлі варто відвідати перш за все, ніколи не будуть зайвими. Мне очень понравилась информация, мне кажется, была наиболее полезной в путешествии. Если поехать, то будет очень полезно и буду знать, куда уже, какие места посетить. Здійснивши віртуальну подорож, відвідувачам запропонували ознайомитися із виставкою досягнень молоді Красноармійська у спорті, мистецтві та танцях.